Всім доброго дня, мене звати Марк. Я хочу вам засвідчити трошки свого життя про те, як Бог явив свою славу в моєму житті. Я з дитинства був віруючим, але коли я був віруючим, я про Бога тільки знав. Я не ходив з Богом, в мене не було нормально поставленої молитовної житті, нормально поставленого служіння. Я тільки знав про те, що Бог є, про те, що Він мене спас, про те, що Він мене іскупив від гріха, але я ніколи не цікавився питанням, чому і як, чому, що треба приближатись до Бога, що треба пізнавати Бога. Ну і за такого образу житті, що я не пізнавав Бога, а просто знав, в моє життя прийшов диявол і дав мені такі залежності, як алкогольна залежність, залежність від куріння. Я дуже багато ходив по клубам, по всяким тусовкам, гуляв, тратив гроші, заробляв гроші, тратив гроші на своїх, як на той мені момент казалось, друзів. Але в один момент я почав розуміти, що мої друзі зі мною із-за того, що в мене є гроші. Що всі мої відносини з людьми із-за того, що в мене є гроші. Коли в мене немає грошей, я просто сам сидів вдома. Нікуди не ходив, тому що розумів, що не маючи грошей, ніхто зі мною не буде ходити, ніхто не хоче зі мною спілкуватись, тільки хоче це все робити із-за грошей. І ось один прекрасний день, в моє життя прийшов Господь, який звільнив мене від куріння, від алкоголю, від всяких гулянь, від залежності від грошей. Я дуже дякую Богу, що Він мені показав зовсім друге життя, показав мені життя з моїми новими друзями, які в мене є в Бозі, з служінням. Я дякую Богу, що Він мене веде і проводить через всякі обставини мого життя для того, щоб я укріпився. Я дякую Богу за Його любов і за Його жертву на Христі, яку Він приніс конкретно за мене і конкретно за кожного з вас. Бог любить кожного з вас і чекає на вас. Ми проводимо свої богослужіння міста Рівно, Вербова, 41, другий поверх, кожну неділю о 10 ранку. Ми вас чекаємо і дружимо. І любимо вас. З Богом!